От якщо просто на секунду уявити ситуацію, що душа, ну тобто те, що в багатьох культурах звикли вважати такою істинною, безсмертною сутністю людини. Ядром особистості. Так. Абсолютно. От що насправді вона взагалі не є живою істотою. Ого, це одразу ламає всі стереотипи. Так, бо це, грубо кажучи, просто така собі космічна флешка. І туди просто записуються оцінки за поведінку протягом життя. А справжнє «я» людини – це щось зовсім інше. І знаєш, що тут найцікавіше? Що саме? Цю флешку, як виявляється, можна дуже легко втратити. Або навіть віддати абсолютно добровільно. Нічого собі. Власне, сьогоднішнє наше глибоке занурення у тему повністю перевертає звичні уявлення про те, ким взагалі є людина поза своєю фізичною оболонкою. І для цього розбору ми взяли дуже нетиповий матеріал. Це не якась суха академічна монографія. І не збірка догматів, які вимагають просто сліпої віри. Ага. Це запис живої, досить інтенсивної лекції-дискусії. Вона присвячена основам слов'янських вед та їхньому баченню світобудови. І сам формат джерела дуже цікавий, бо лектор постійно взаємодіє з аудиторією. Тобто це не просто монолог? Точно, там прям відчувається такий, справжній концептуальний супротив слухачів. Бо їхні звичні парадигми просто починають руйнуватися на очах. Наша місія сьогодні – це взяти всі ці ідеї, які багатьом можуть здатися дуже радикальними, і просто спокійно, аналітично розкласти їх по поличках. Дослідити механіку того, як взагалі функціонує Всесвіт згідно з цією системою. Без жодних упереджень. Так. Тут немає жодних закликів ставати на чийсь бік, тільки чиста філософська аналітика. І, мабуть, почати цей розбір варто з самого фундаменту, з того, як саме ці веди описують концепцію Всевишнього. Це дуже масштабна частина матеріалу. Бо зазвичай, в масовій культурі це подається як такий собі відсторонений архітектор, або якийсь дуже суворий суддя на хмарі. Ага. Класичний образ. Але тут визначення набагато ширше. Всевишній описується як такий абсолютний вселенський вогонь. І вже з цього вогню, власне, і з'явилися самостійні іскри. Тобто абсолютно всі живі істоти. Саме так. Всі живі істоти – це ці іскри. І цей образ вогню та іскор, він дуже точно передає суть їхнього зв'язку. Бо іскра має ту ж саму природу, що й вогонь. Просто інший масштаб. Так, логічно. І тут лекція піднімає момент, який часто викликає величезний дискомфорт у традиційних теологічних диспутах. Лектор та аудиторія спільно приходять до того, що Всевишній поєднує в собі абсолютно все. Тобто і минуле, і майбутнє. Минуле, теперішнє, майбутнє, а головне – і позитивне, і негативне. Він світить усім без винятку. Чекай, тобто і позитивне, і негативне. Абсолютно немає такого, що світло отримують лише якісь праведники, а грішники залишаються в повній темряві. Але ж це звучить трохи парадоксально. Навіщо живити енергією тих, хто, свідомо робить щось деструктивне? Логічно було просто відрізати їх від цього джерела. Як ми відключаємо від мережі зламаний телевізор. Саме так. Зламався – відключили. А логіка матеріалу полягає в тому, що навіть тим, хто дуже сильно помиляється, критично потрібна енергія для еволюції. Їх там не розглядають як зламані прилади. А як кого? Їх розглядають як іскри, які просто зараз проходять дуже складний і, можливо, дуже болісний і деструктивний етап свого навчання. Тобто це просто такий етап. Так. І якщо їх відключити від світла, вони ж ніколи не зможуть усвідомити свої помилки. Вони не вийдуть на новий рівень. І щоб пояснити цю динаміку, у джерелі вводиться надзвичайно цікава концепція. Концепція Всевишнього як найкращого друга. Так. І ця концепція дуже різко протиставляється звичайній земній дружбі. Це описано, максимально прагматично. Розкажи детальніше. Стверджується, що всі наші звичайні знайомі мають з нами так звані кармічні зв'язки. У кожного є свої травми, свої власні страхи, якісь егоїстичні мотиви. Всі ми не ідеальні. Власне. Тому земний друг, навіть маючи найкращі наміри, може зробити щось таке, що в довгостроковій перспективі завдасть тільки шкоди. Наприклад, підтримати нашу слабкість. Просто щоб уникнути конфлікту або зберегти комфортні стосунки. Сказати, та все нормально, ти правий.
хоча ти не правий. Ага. Просто щоб не псувати настрій. Так. Натомість Всевишній завжди, кожної секунди, розгортає ситуацію виключно так, щоб фінальний результат приніс духовний розвиток. Точно. Фокус повністю зміщується з оцінки «приємно чи неприємно мені зараз», на «чи робить це мене кращим». Глибоко. Це як земний друг може дати цукерку, коли в тебе болить зуб, просто щоб ти перестав плакати в цей момент. А ідеальний духовний наставник візьме за руку і поведе до стоматолога. І буде боляче. Буде боляче, так? Це дуже нагадує мені аналогію з таким ідеальним, але безкомпромісним спортивним тренером. Ну, цікаве порівняння. Якщо мета – олімпійське золото, такий тренер змушуватиме бігати під крижаним дощем, він даватиме вправи, від яких м'язи просто горять вогнем. І в моменті це здається якоюсь абсолютною жорстокістю. Може виникнути думка типу «за що ти мене так ненавидиш?». 100%. А приятелі в цей час можуть сказати «та ну його те тренування, пішли краще відпочинемо, посидимо десь». Приятелі здаються дуже добрими в цей момент. Вони дають комфорт, але вони повністю позбавляють шансу на велику перемогу. А тренер працює виключно на довгостроковий результат. І в цій філософії Всевишній – це і є той самий тренер, який бачить потенціал кожної іскри і просто не дає їй розслабитися. І якщо прийняти цю аналогію з тренером, то одразу виникає найскладніше питання. Воно стоїть перед будь-якою філософією. Яке? Якщо це тренер такий ідеальний, і якщо духовний світ – це місце абсолютної гармонії, то навіщо було взагалі створювати цей матеріальний всесвіт? Дійсно? Навіщо потрібен цей тренувальний табір, який сповнений болю, несправедливості, постійних конфліктів? Чому не можна було вчитися там, у світлі та теплі? От відповідь, яку пропонує джерело, вона мені дуже нагадує сценарій якогось науково-фантастичного фільму про космічний бунт. Так, це дуже епічно звучить. За матеріалами лекції, спочатку абсолютно всі живі істоти перебували в тому самому досконалому духовному світі. Але частині з цих іскор стало нудно. Або просто тісно. Так, тісно бути просто частиною великого цілого. Вони захотіли абсолютної автономії, захотіли стати богами для самих себе. Тобто опинитися в такому просторі, де над ними взагалі не було б нікого головного. Нікого, хто вказував би, як правильно жити. І це фундаментальний момент щодо свободи волі. Бо замість того, щоб покарати цих бунтівників, Або примусово змінити їхнє мислення. що порушило б принцип свободи волі, творець робить щось дуже несподіване. Він бере і створює матеріальний всесвіт. Таку собі і пісочницю. Ізольовану від духовного світу пісочницю. І просто поміщає їх туди. Це буквально реалізацію їхнього бажання. Хочете ілюзію повної влади і незалежності? Будь ласка, ось вам фізичний простір. Будуйте, руйнуйте, керуйте матерією. Це неймовірно схоже на запуск гігантської гри у віртуальній реальності. Отак. Частина гравців надягла ці VR-шоломи, і вони настільки глибоко занурилися в цей згенерований матеріальний світ, що через безліч циклів повністю забули, хто вони є насправді. Забули, що вони сидять у шоломах. Саме так. Вони бігають у цій пісочниці, збирають якісь віртуальні монетки, будують свої піксельні імперії і абсолютно щиро вважають себе великими володарями. Вони сприймають цю гру як єдину існуючу об'єктивну реальність. Але згідно з текстом є ще одна група. Так, там згадується набагато менша група живих істот. Вони залишилися в духовному світі, але звернулися з проханням спуститися в цей матеріальний всесвіт абсолютно добровільно. І їхня мета вже зовсім інша. Вони не хочуть грати в богів. Їхня мета – це просвітництво. Вони приходять сюди тільки для того, щоб витягнути з цієї ілюзії тих, хто, занадто загрався. Тобто це ніби такі волонтери. Або служба технічної підтримки. Техпідтримка Всесвіту. Точно. Вони свідомо надягають ці шоломи віртуальної реальності. Вони заходять у гру, чудово знаючи, що це лише симуляція, підходять до захоплених гравців і намагаються достукатися. Типу, гей, подивись навколо, це ж просто декорації. Там зовні є справжній нескінченний світ. Час згадати про це і знімати шолом. І що цікаво, лектор там ще побіжно згадує дуже важливу деталь. Цей матеріальний всесвіт не є вічним. Він періодично повністю знищується і замінюється новим.
І там навіть проводяться паралелі з астрономією. Так, що сучасні астрономи теж говорять про циклічність життя галактик. Все народжується і вмирає. І саме тут криється головна складність для обох груп гравців. Щоб якось взаємодіяти з цією матеріальною симуляцією, неважливо, чи ти прийшов сюди грати у владу, чи рятувати інших, тобі потрібен аватар. Фізичний носій. Так, носій здатний взагалі торкатися цієї матерії. І це підводить дискусію до найглибшої, як на мене, частини лекції – до анатомії справжнього «я». Бо аналіз того, чим насправді відрізняються тіло, душа і дух, це просто ламає купу стереотипів. Деконструкція тут дійсно радикальна. Давай почнемо з найпростішого – з фізичного тіла. Згідно з матеріалами, тіло – це просто машина, біологічний скафандр. Лектор використовує там досить моторошний, але такий дієвий аргумент про феномен клітинної пам'яті та досвід клінічної смерті. Це коли люди виходять з тіла? Ага. Коли істота виходить з тіла і дивиться зі стелі, як лікарі, цитую, колупаються в ньому. Ти стоїш, все усвідомлюєш і розумієш. Ось я, а там лежить просто моя оболонка. Або ще одна чудова ілюстрація була в тексті. Тіло – це як дуже теплий пуховик у зимовій тайзі. О, так. Без нього ти замерзнеш за 5 хвилин. Він критично необхідний для виживання. Але ж було б повним абсурдом вважати себе пуховиком. Це смішно звучить, але ми саме так і робимо. Ми вважаємо себе цим пуховиком. Так? А насправді тіло – це тимчасовий інструмент. Справжнім «я», тим самим гравцем, який сидить за монітором і керує аватаром, є дух. У термінології цього джерела він називається іскра або жива атма. Це і є та неподільна частина Всевишнього. Саме так. Вічна, незмінна, самоосвітня частка, яка ніколи не гине. А от третій елемент – душа. Це місце, де наша західна термінологія просто стикається з величезним викликом. Слухай, для мене особисто цей момент взагалі був найважчим для сприйняття. Чому? Бо в нашій звичній культурі слова «душа» і «дух» – це фактично синоніми. Ми постійно кажемо «моя душа болить» або «душа відлетіла», маючи на увазі саме оцю вічну іскру особистості. Ми все це змішуємо. А лектор проводить між ними дуже жорсткий кордон. Виявляється, згідно з цією ведичною моделлю, ми не є нашою душею. Душа – це взагалі нежива сутність. Як це взагалі працює, можеш пояснити? Дивись. Душа, згідно з цим трактуванням, це просто сукупність тонких енергетичних тіл. Вона включає розум, частину пам'яті, якісь емоції, ауру. Це така структура, яка створюється і видається духу спеціально для життя в конкретному матеріальному всесвіті. Тобто це інструмент. Так, і лектор наводить неймовірно влучну метафору. Він називає душу заліковою книжкою або щоденником подорожнього. Тобто, повертаючись до нашого технічного сленгу, душа – це просто флешка. Буквально. Зовнішній жорсткий диск, куди детально записуються всі наші здобутки. Кожна реакція, кожен досвід, усі хороші і погані вчинки протягом перебування у цьому віртуальному світі. Ага, і дух, тобто справжній ти, приходить сюди, щоб через тіло заповнити цю флешку корисними даними і оцінками. Нічого собі. Дух – це студент. Тіло – це парта в аудиторії оцього матеріального світу. А душа – це залікова книжка з усіма зданими іспитами. Вона накопичує в собі енергію благочестя, досвід подолання якихось труднощів. І, мабуть, ця енергія має величезну цінність? О, ще б пак. Саме ця властивість бути резервуаром безцінного, вистражданого досвіду робить душу неймовірно привабливою мішенню для інших, менш свідомих мешканців цього світу. І тут ми плавно підходимо до класичного містичного тропу. Продаж душі темним силам. Або вищим демонам, так? Звучить як сюжет старого готичного роману, але лектор пояснює механіку цього процесу абсолютно технічно. Виявляється, ці демонічні сутності – це просто дуже ліниві іскри. Вони чудово розуміють усі правила гри, знають, що для духовного росту треба терпіти біль, багато працювати над собою, допомагати іншим, вчитися любити. А їм просто ліньки. Вони не хочуть цього робити.
Точно. Тому вони шукають по системі тих гравців, у яких вже є заповнена оця залікова книжка, і пропонують їм угоду. І угода завжди будується на якихось матеріальних ілюзіях. Багатство, тимчасова влада, якісь екстрасенсорні здібності в обмін на цей енергетичний багаж. Демони просто купують чужі здані іспити. Так, щоб привласнити їхню енергію. Але ж чекай, якщо втрата душі означає втрату абсолютно всього накопиченого досвіду, то навіщо взагалі комусь погоджуватися на такий обмін? Невже якась там ілюзія земного багатства може переважити мільйони років еволюції? Люди просто не пам'ятають свою історію через шолом віртуальної реальності. І що конкретно стається з духом, з цією безсмертною іскрою, коли в неї забирають її флешку? Вона зникає? Ні, дух знищити неможливо. Це ж частина Всевишнього. Але наслідки такої угоди, вони просто катастрофічні. Що відбувається? Оскільки весь досвід і всі здобутки були віддані разом з душею, еволюційний розвиток цього духа скидається до абсолютного нуля. Тобто повний рестарт гри. Повний. Лектор описує цей процес дуже яскраво. Іскрі доведеться починати свій шлях у матеріальному світі з самого низу. Вона стає мінералом. Каменем. Простою складовою гірської породи, мільйони років вона еволюціонує до рівня кристала, потім стає клітиною якоїсь рослини, Ого! потім деревом, потім комахою, твариною. Це незбагненно довгий і болісний шлях назад, перш ніж знову з'явиться можливість отримати тіло людини і людську свідомість. Жах. І погоджуються на це виключно через дію одного механізму, який називається ложним его. Ложне его. Згідно з текстом, як тільки чиста іскра потрапляє в цю матеріальну пісочницю, вона миттєво покривається цією оболонкою. Але в мене виникає логічне запитання. Навіщо вона взагалі потрібна? Ну як? Хіба не простіше було б діяти тут, маючи повну пам'ять про свою божественну природу? Матеріали стверджують, що без ложного его взаємодія з фізичним світом була б неможливою суто технічно. Тобто це типу як... Як клей або як адаптер, вона змушує безмежну іскру забути свій реальний масштаб і повністю ототожнити себе з цим конкретним шматком матерії. Повірити, що ти і є цей шматок матерії? Вважати себе біологічною істотою з певним ім'ям, статтю та соціальним статусом. І лектор робить тут дуже сміливу, несподівану заяву. Яку? Якби не було цього самоототожнення через ложне его, наше фізичне тіло просто миттєво розсипалося б на атоми. Серйозно? Бо тіло, як з'ясовується з тексту, взагалі не є просто мертвою матерією. Матерії в звичному розумінні взагалі не існує. От. Тіло складається з таких самих незліченних іскор, просто вони знаходяться у глибоко сплячому стані. Вони на початкових етапах еволюції. Так, ті самі мінерали, клітини. І лише потужна воля нашої більш розвиненої свідомої іскри, яка діє через ложне его, утримує їх усіх разом у формі людини. Слухай, це ж просто вражаючий погляд на біологію. Абсолютно. Але це ложне его – це не якась там суцільна бетонна стіна. А що це? Ця оболонка має свою пропускну здатність. У ній існують певні отвори, просвіти, через які справжнє чисте світло духовного «я» може пробиватися назовні в цей світ. О, я пам'ятаю цей момент. Лектор згадує, що деякі дослідники використовують для цих просвітів термін «енергони». Так, енергони. Але сам він надає перевагу нашому зрозумілому слов'янському слову «промені». Промені. І якість життя живої істоти, її здатність до любові і творчості прямо залежить від кількості та частоти цих променів. Точно. Якщо скласти всі ці елементи разом, у мене виникає аналогія з таким собі глибоководним водолазом. О, давай. Духовна іскра – це людина. Вона спускається на саме дно темного, дуже важкого океану. Тобто в наш матеріальний світ. Скафандр – це наше фізичне тіло. І воно зшите нитками ложного его. Дуже влучно. Цей скафандр важкий, він незграбний, неймовірно обмежує свободу рухів. Але без нього під водою тебе миттєво розчавить тиск. А віконця, ілюмінатори в шоломі цього скафандра – це і є ті самі промені. І ця аналогія чудово пояснює різницю в тому, як різні люди проживають своє життя. Як саме? Якщо ці ілюмінатори замулені брудом матеріальних прив'язаностей, страхами, заздрістю, то водолаз ледь бачить, що взагалі відбувається навколо. З його шолома назовні не пробивається світло. Він у темряві. Він свій поблукає по дну, натикаючись на перешкоди.
І головне, повністю ідентифікує себе з цією залізною кліткою. Але якщо людина працює над собою, вона проходить через життєві випробування з гідністю. Вона ніби протирає ці ілюмінатори зсередини. Точно, шар за шаром. Їх стає більше, вони стають кришталево чистими, і тоді світло справжньої іскри освітлює весь простір навколо. Водолаз починає бачити красу океану. Він може допомагати іншим, хто заблукав у темряві. І він завжди пам'ятає, що рано чи пізно його місія закінчиться і його піднімуть назад на поверхню. А всі ці спостереження водолаза, всі його карти дна та знайдені скарби, вони акуратно записуються куди? На флешку душі. Саме так, щоб забрати їх із собою на корабель. І знаєш, ця комплексна картина насправді має величезне практичне значення. Кого взагалі занурюватися в такі глибокі, іноді навіть парадоксальні філософські концепції? Не просто ж заради теорії. Звісно, навіть якщо сприймати все це просто як світоглядну модель, вона володіє неймовірним терапевтичним ефектом. Знімає стрес. 100%. Коли виникає розуміння, що наше повсякденне життя – це не якийсь хаос випадковостей, а суворо спроєктований тренувальний табір, то повністю змінюється реакція на стрес. Дрібні побутові негаразди, якісь фінансові втрати чи навіть болісні розчарування в найближчих людях, вони просто перестають сприйматися як кінець світу. Це просто складні завдання на тренуванні. Так, вони спеціально змодельовані тим самим безкомпромісним найкращим тренером. Все це робиться для того, щоб ми могли зробити висновки, протерти ще один ілюмінатор у своєму скафандрі і записати важливий бал у залікову книжку. Зміна масштабу, сприйняття дійсно дозволяє дихати набагато вільніше. І аналізуючи все почуте сьогодні, неможливо оминути одну надзвичайно глибоку думку. Вона логічно витікає з цієї системи ВЕД. І, як на мене, її варто обмірковувати кожному самостійно. Що за думка? От якщо, як стверджується, наше фізичне тіло насправді складається з мільярдів і трильйонів таких самих маленьких сплячих іскор, Угу. які утримуються разом лише нашою свідомістю та нашим его, Так. то чи не означає це, що кожна людина, кожна свідома іскра є буквальним живим Всевишнім для своїх власних клітин? Оба. Оце так поворот. Ми є архітектором і управителем для цього колосального мікровсесвіту всередині нас. І якщо це дійсно так, стає зрозуміло, яку неймовірну відповідальність це накладає на те, як саме ми ставимося до цього фізичного судна, Чим ми його годуємо? які емоції пропускаємо через нього, і куди спрямовуємо його рух, поки маємо цей тимчасовий, але такий важливий привілей керувати цілим біологічним всесвітом. Можливо, саме з того, як ми керуємо своїм малим світом, і починається наш справжній шлях до розуміння світу великого. Ця думка точно залишиться зі мною надовго.